продовжуємо включення з вузлової станції Константинівка. Зараз буквально через декілька минут простою. Поїзд, потяг, який ми показували раніше, направляється в сторону Харкова з вузлової станції Константинівка. Тобто ви бачите ці цистерни, і ми покажемо вам повністю весь состав, який прибув зі сторони окупованих територій, а саме зі станції Ясиновата. Станція Ясиновата знаходиться під контролем так званих Донецьких народних республік. Бачите, бочки з якоюсь, напевно, смолою трошки піддимлюють, з них витікає. Зараз ви побачите мілке таке вугілля і більш крупніше. Інший сорт вугілля, інший фракція. Крупніша. Дивіться, коментуйте. Якщо будуть якісь запитання, можете ставити їх в коментарях. По можливості буду відповідати. Як ви бачите на цих кадрах, є працівники поліції, стоять дані вагони, ніхто не перевіряє, лише одна людина підійшла, передала якусь бумажку, нам невідомо яку, і даний товарний поїзд пішов в сторону Харкова, Києва, тобто на Україну.